Олексій Масик, Запоріжжя проти Лінура Тімірова. Фінал, друзі, у вазі до 63 кілограмів. Обидва борця відмінно підготувалися до цих змагань. Лінур Тіміров, вчора був у нього дуже непростий поєдинок, до речі, з Симоненком, який щойно поступився в боротьбі за бронзу Святославу Гончарову з Кривого Рогу. Все, що міг, робив Симоненко, на початку навіть перемагав, але Лінур наприкінці поставив крапку, впевнену крапку у цій сутисті і вирвав чисто технічну перемогу. Бачимо, Тімірова ідея працює знизу, Олексій Масик відступає. Ситуація працює на... Лінур Тіміров. Він є бронзовим призером чемпіонату світу 18-го року в Будапешті, а в столиці Румунії в цьому році він став бронзовим призером чемпіонату Європи. Олексій Масик був у нас призером юнацьких олімпійських ігор. Борець дуже працьовитий, сумлінний. Він також починав борцівський шлях у Віктора Вікторовича Гайдука в Конотопі, потім деякий час працював в Костополі. Сьогодні він виступає за Запоріжжя. Проходить накат у виконанні Тімірова. Ще один накат, вибити тазом. До кінця все виходить, захищається Масик, але у Тімірова дуже сильний захват. Рахунок стає 5-0. Масик багато працює, багато тренується, взагалі дуже дисциплінований і сумлінний спортсмен. Він поки поступається, бачимо, йде вперед Олексій. Зараз помиляється Масик, Тіміров відмінно його збиває донизу, бере 2 бали. А зараз можна спробувати, захват є з рукою. Забирає руку, і ще накат, який приносить перемогу з рахунком 9-0. В цій сутисті перемогу здобуває Лінур Тіміров і стає чемпіоном Кубку України у вазі до 63 кілограмів. Вітаємо Лінура Тімірова. Вітаємо його тренера Емеда Салієва. Вітаємо і бажаємо Лінуру, який завоював олімпійську ліцензію в столиці Казахстану Нур-Султані, гарно виступити на Олімпійських іграх